Ігор Рейтерович, ну я б так, знаєте, боковим зором бачив певну дискусію між вами і Іваном Усом. Чи то щодо того, що сказав пан Рашкін, чи в цілому в темі ось цього звернення цієї підтримки? Ні, ми в цілому там про тему говорили, про, скажімо, співставлення там Хамасу, наприклад, і Путіна. Байден насправді сказав це через кому? Терористи Хамасу, кома, диктатор Путін. Тому він їх поставив в один ряд. І це насправді дуже важливий, як люблять казати на Росії, екзистенційний момент. Да, в них же всі загрози такого характеру. І це дуже чітко прозвучало в промові президента Сполучених Штатів. Мені взагалі ця промова здалася дуже схожою на промову одного з, ну, з його попередників, прізвище якого було Рузвельт. Тому що це рузвельтівська промова про те, що світ стоїть на порозі глобальних змін. Це боротьба між демократією і тоталітаризмом. Ну, за великим, там, авторитаризмом, ну, тут неважливо за великим рахунком. Тому що Росія – це більшу міру все ж таки авторитарна, ніж тоталітарна держава. І там була ще одна цікава паралель, ми її вже тут згадували, коли він говорив про те, що ті кошти, які ми виділяємо Україні, це частина з них в тому числі піде на те, щоб ми відновили наші запаси. Ми не просто передаємо, ми перезапускаємо економіку, перезапускаємо свій військово-промисловий комплекс. Рузвельт же ж таку ж саму паралель говорив, ну, придумав, коли він говорив там про ленд-ліз. Він сказав, що якщо у вас у сусіда горить будинок, ви берете шланг, приєднуєте до води, даєте шланг сусіду. Він гасить пожежу, вона не перекидається на вас, і він вам віддає шланг. Якщо шланг згорить або зламається там в процесі цього, ну, він вам відшкодує вартість шлангу, але ви нічого в результаті не втрачаєте, тому що ви допомагаєте йому і собі. І от такі паралелі, вони прозвучали в промові Байдена. Тому це дуже важливий такий, ну, дуже важлива така заява. Значною мірою, ну, вона навіть трошки неочікувана. Я, наприклад, думав, що вона буде, ну, знаєте, більш такою десь розпливчастою. Якісь там паралелі він не буде проводити, а він дуже чітко ув'язав і Близький Схід, і Україну, і натякнув, ну, як, ну, так серйозно сказав, що проблеми ж можуть виникнути, в принципі, і в інших частинах світу. Ми повинні про це думати, ми повинні це розуміти, ми під це повинні, ну, докладати певні зусилля, щоб цього не відбулося. Тепер ключовий момент, скільки він сьогодні попросить у Конгресу. Ну, там ви не гірше ж за мене, знаєте, які ходять, яка ходить інформація, 60 мільярдів в Україні. ABC News, так. З них половина, правда, піде якби на відшкодування тієї техніки, яку Сполучені Штати передають Україні, тобто, ну, такий процес там ченджа, да, якщо можна так сказати. Певна там сума Ізраїлю і частина дійсно на якісь внутрішні питання. Чи вийде в нього в такий спосіб перехопити ініціативу республіканців? Проблема ж республіканців не в тому, що вони не підтримують Україну. Я, до речі, от не сильно зрозумів, пан Рашкін сказав таку фразу, що там підтримка падає. Якщо ми дивимося на останні опитування, які проводили в Сполучених Штатах, майже 70% американців сказали ні. Це в наших національних інтересах допомагати Україні. Тут взагалі вона не впала. Воно на рівні 65-70% нікуди не дівається. Те, що там є, вибачте, 20 навіжених республіканців-трампістів, їх так самі називають республіканці. Це не в плані, що я хочу образити, це ж слова самих конгресменів. Не любить Рейтерович Америку, бачите? Не люблю. Ну, навіжені конгресмени. Це наш стратегічний партнер, я дуже люблю, але там є 20 так, людей. Так, як ви заповідали, дивіться. Кожен ранок. Да, да. Ну, тільки нам не треба кожен ранок називати прізвище Трампа і Байдена. Треба говорити, ми любимо республіканців, адекватних і демократів. І, в принципі, з ними домовлятися. Так от, це проблема республіканців на сьогоднішній день. Як вони справляться з цими 20-ма, які не дають партії нормально розвиватися? Судячи, до речі, з останнього повідомлення, що кандидат на спікерство, який в них там був, вже почав розмовляти і говорити про те, що давайте відтермінуємо, давайте відкладемо там на наступний рік, бо він бачить, що його не оберуть в такому форматі. І він хоче якось там пропетляти, позбирати, значить, цю підтримку. Як він може цю підтримку отримати? Якщо він домовиться з поміркованими, а помірковані скажуть, ну, не питання, от буде пакет там від Байдена, ми змушені, ну, республіканці змушені за нього будуть так чи інакше голосувати і визначатися, а не підтримати Ізраїль. Ну, знаєте, це от для трампістів, до речі, це дуже погана історія, бо я нагадаю, що при якому президенті Сполучених Штатів вони фактично визнали Єрусалим столицею Ізраїля. Ну, що є, Брайтон Біч не зрозуміє, я дивіться, так думаю. Що є при всій моїй любові, повазі і підтримці Ізраїля, сумнівним з точки зору тих документів, які були прийняті на рівні Організації Об'єднаних Націй. Це місто і Єрусалим. І тут якби всі вони забули тоді про палестинську державу зі столицею там в Східному Єрусалимі і так далі. З іншого боку, Байден і тут, йому дуже гарно промову підготували. Він же згадав про Палестину. Він сказав, ми за створення держави, ми підтримуємо цей народ, він настраждав. Ми розділяємо терористів і палестинців, але
буде наземна операція, він це прямо не говорив, але це дуже читалося, скажімо, там в його промові, але ми будемо до кінця з Ізраїлем стільки, скільки потрібно.